Безкоштовні IT-курси в Дніпропетровську переселенці із Донбасу активно взялись вивчати комп'ютерні технології. Викладачі-волонтери вже набрали групу охочих. Сьогодні їм провели презентацію навчальної програми. Фінансово підтримує такі курси уряд Японії у межах проєкту «ПРООН в Україні». За нашими даними, в результаті конфлікту переселенцями виявилось близько мільйона або близько півтора мільйона людей. У зв'язку з цим ООН у співпраці з урядом Японії, з Європейським Союзом, а також урядом інших країн працює для того, щоб надати конкретну допомогу людям, котрі знаходяться на місцях. Це все-таки шанс, другий шанс на те, щоб отримати нову роботу і достойно заробляти собі на життя.